Коли звучить зневага, у нас тільки міцніє відвага. Коли чиїсь дії силові, ми стаємо, як ніколи, сильні. Коли на нас намагаються накинути збрую, ми дістаємо і начищаємо зброю. Ми ніколи не будемо залежні. Тому що знаємо ціну незалежності. Коли нам кажуть «бійся», ми, українці, чуємо «бийся». Коли наш ворог втрачає розум. Ми маємо бути разом. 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 Можливо, все.